Покращити взаємодію між владою та виборцями. Народна депутатка України Оксана Савчук зустрілася з представниками культурної сфери обласного центру. Разом обговорили проблеми галузі та шляхи їх вирішення. Захід відбувався під назвою «Культура, що на часі?» – поради майбутньому міністру культури. Більше знають наші кореспонденти. Митці, співаки, театрали, бібліотекарі, працівники музеїв та інші культурні діячі зібралися за круглим столом, аби обговорити питання, що стосуються їх сфери діяльності. А проблем чимало, особливо у час війни, мовилось на заході. Що ми можемо зробити на місцях і що обов'язково ми повинні зробити на законодавчому рівні? Всі ці речі, які будуть обговорені, вони підсумовуються в офіційний документ. Ключовою задачею і завданням даної програми є зібрати ініціативи від громад і вивести це на рівень нових законопроєктів або втілити їх в рамках якихось запитів, звернень народного депутата і, відповідно, паралельно звітування перед виборцями про свою діяльність і про роботу парламенту. Такі обговорення відбуваються у всіх містах України. В Івано-Франківську вже вдруге. Звичайно, ми йдемо в Європу, вноситься дуже багато змін, нового. Ми повинні теж це підтримувати, але ми повинні розуміти, що це єдине, що в нас не можуть вкрасти. Тому що матеріаль не можуть вивезти, але те, що в генах, те, що тече в нас, те, що нам передали наші батьки, наші діди, бабусі, то воно то буде в нас жити. І ми маємо це підтримувати і плекати. Народна депутатка Оксана Савчук уже напрацювала власні пропозиції міністру культури України. Найперше, він має почати з того, що цей бюджет, який сьогодні закладений в культурі, на кінематограф, на медіа, на драматургію, має бути чітко і прозоро розподілений, і кожен має знати, куди піде кожна гривня. І кожен має сказати, що цього року на війну профінансує держава, а що впаде на плечі місцевої громади. Незабаром, кажуть організатори, планують провести ще один подібний захід. Щоправда, оберуть для обговорення проблеми вже іншої сфери.